Вітаю, шановні хлопці та хлопчині, а також чоловіки та чоловікині. Зараз спробуємо розпакувати посилку, придбану на сайті AliExpress з далекого Китаю. Це ігровий маніпулятор типу геймпад китайської фірми FlyDigi Direwolf 3. Виробник позиціонує цю модель як базову для використання звичайними невибагливими геймерами. Давайте подивимося, що ми маємо всередині цієї такої звичайної цікавої посилочки. Так, вскриваємо. Так, і ми бачимо отаку чорну коробочку. І ще якийсь пакуночок. Ми побачимо пізніше, що це за пакуночок. Коробка трошки пом'ята, зі звичайного не надто щільного картону, запечатаного такими фірмовими заводськими наклейками. Ну, давайте вскриємо і побачимо, що у нас всередині. Так, коробку ми відкладаємо в сторону. Запечатано в пакетику. Тобто не перепакуєш. Так. Це інструкції на різних мовах. І рекламна макулатура. Ось модельний ряд їхніх геймпадів цієї фірми. Тобто, як ви бачите, Direwolf, Vader і Apex. І є ще Dune. Її тут немає, бо це модель зовсім простенька, зовсім базова. А на цьому листочку у нас, наскільки я розумію, інструкція до використання китайською і частково англійською мовами. Хто буде купляти, може ознайомитись. І ми бачимо всередині пакунок з USB кабелем. Давайте його вскриємо. Що ми маємо? Так, ми маємо, по-перше, донгл для безпроводного з'єднання, на якому написано FlySync Direwolf 3, тобто це фірмовий донгл, який буде працювати на фірмових частотах. Це чудово. Донгл легенький, відносно невеличкий, сильного навантаження на USB-порт він викликати не буде. Це у нас кабель USB Type-C, з іншого боку звичайний USB з синім маркуванням. Тобто це, напевно, USB 3.0 довжиною, метр, може півтора, десь так. Не більше. 1,5 метра, не більше. В принципі, цього достатньо для використання з будь-яким геймпадом і взагалі з будь-яким пристроєм біля комп'ютера чи ноутбука. І ось пакунок безпосередньо з самим геймпадом. Давайте його розкриємо і побачимо, що ми маємо в наявності. Витягаємо з пакуночку. І ми бачимо безпосередньо сам геймпад з досить цікавого пластику. На дотик цей пластик, звичайний пластик, такий самий, як на будь-якій іншій комп'ютерній периферії. Так виглядають бампера та тригера.
На передній поверхні ми бачимо порт для під'єднання USB кабелю. Особливістю стіків даного геймпада є те, що вони знімні. Давайте подивимося, як це реалізовано на практиці. Ось цей пакетик, який я дістав на початку ролика, має містити змінні стіки від старшої моделі Direwolf. Да, так воно і є. Як ви бачите, комплектні стіки йдуть з пластмасовою центральною частиною, хоча вона і не торкається до ободу навколо стіка, до ободу корпуса, але все одно було б цікавіше, якби б стійки були якогось більш преміального виконання. Тут ми бачимо два комплекти стіків, два коротких і два довгих. Ну, давайте подивимося, як вони міняються. Візьмемо довгий стік. На корпусі стіка я бачу два пази, а на самому стіку ми маємо два таких зацепи. Ось ми його поставили, він легко з'єднався. Тепер на цьому геймпаді більш високий стік, що декому може бути навіть зручніше і краще. Я вам скажу, досить цікавим рішенням було би правий стік зробити з більш довгим грибком, а лівий, давайте спробуємо лівий поміняти на такий самий коротенький грибочок. Ви знаєте, це приємніше, ніж два однакових стіка. Я думаю, що в якихось іграх з Open World, а може і не тільки, це має право на життя. Да, ви знаєте, дуже цікаво, дуже приємне відчуття. Я думаю, що якщо взяти правий стік вищий, а лівий нижчий, то це буде класно. Класно і зручно. І на тиловій поверхні ми маємо дві додаткові кнопки, які, по ідеї, мають натискатися ось так середнім пальцем. Знов таки палець на них заходить приємно, класно, чітко, не напружено. І програмувати ці дві кнопки можна довільно, тобто на них можна повісити будь-яку функцію, не тільки дублюючу до основних органів керування. Перший елемент управління, який кидається в очі, це хрестовина. Надзвичайно важливо для тих, хто любить файтинги та платформери, типу або Mortal Kombat як файтинг, або Hollow Knight, Ori, Wolfaris та інші платформери, Run and Gun, в Cuphead, хто любить побігати. Хрестовина тут має проприєтарну форму розробки фірми FlyDigi на 8 позицій, кожна з яких фіксується чітким натисканням, чітким кліком. Так само дуже класна, дуже чітка артикуляція руху по колу, або на півколу, або по секторах. Тобто, любителі файтингів можете сміливо це діло купляти. D-pad. Маємо 4 кніпочки X, Y, B. Якщо вірити інструкції, можна провести персональний мапінг цих кніпочок. Кніпочки не чіткої круглої форми. Як ми можемо побачити, кніпочки мають так само, як і на DualShock 4, скіз по формі загину поверхні корпусу геймпада. Знизу ми маємо дві кніпочки керування. Одна – це з'єднання геймпада з донгом, із персональним комп'ютером. Як ми бачимо, зараз почав блимати світлодіод. Єдиний світловий індикатор, який є. Зліва ми маємо клавішу FN, тобто це функціональна клавіша налаштування. Як і всі інші, цей геймпад має дві
кнопки Start і Select, які на відміну від інших виробників або інших моделей цієї самої фірми розташовані під кутом, що в принципі має бути зручно. На передній поверхні ми бачимо два бампери. Бампери рифлені, фактурні, з чітким кліком, коротким, можуть натискатися як кінчиком пальця, так і в основі. Курки тихохідні, досить тихі, беззвучні. В принципі, тим, хто полюбляє грати в шутери або open world, буде зручно. На задній поверхні, окрім двох додаткових клавіш, ми можемо ще побачити перемикач режимів під'єднання. Зліва режим під'єднання до фірмового донгу, центральне положення перемикача – це під'єднання по Bluetooth. І з правої сторони маркується NS, це режим свіча, тобто під'єднання до Nintendo Switch. Багато хто із блогерів і користувачів вважає, до речі, геймпади фірми FlyDigi найкращими для користування зі свічем. Ось такий геймпад. Далі варто його під'єднати і подивитись, як його використовувати, і який він безпосередньо в управлінні якою-небудь грою.